Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у Анно 1800. Тож, полом... Так, ну добре, здається, я відомий, але я... Менше з тим, ми тут... Я тут взяв квест на супровід корабля. І, як ви бачите, нас тут прям жорстко... атакують. Поки мої кораблі тримають удар, човен мав би втекти. А, в нас тут ще є оборонна споруда, круто. Ба більше, я думаю, ми можемо навіть тут посилити ще. А, ми тут не зможемо побудувати, бо тут немає озброєнь. Так, мінус корабель. Тут два їх дуже багато, блін. Атакуємо сюди. Там ще пливе наш фрегат на допомогу, але, на жаль, не допливає він. А я тут не... А, я не можу рухатися по воді, на жаль. Тільки сухопутний маршрут. Так, я втрачу два своїх канонерських кораблі. Мінус, давай. Атакуй сюди. Наша пристань наносить пошкодження. Це чудово. Можливо, ми навіть зможемо знищити ще один корабель, який переслідує фрегат. Ауру було знищено. Сумно. Та, один ми знищимо. Тут радіус стрільби дозволить таки втопити цей один корабель. Промах! Зараза! Треба такий папандос. А він, до речі, коли пошкоджений, гірше пливе. Так, втопили один. Ах! Південний хрест було потоплено. Але його ми потопимо іншим методом. А цей корабель допливе, я думаю, туди. Він до в'язниці пливе. Так, а тут... А, в нас тут озброєнь нема на цьому кораблі. А це теж торговий корабель. Я сюди просто привіз руду, бо маю забагато, і вона мені просто не потрібна була. Ну, щоб склад не заповнювали дарма. Так, то не наш. Один фрегат і наш Хан Соло відправилися в експедицію. Вон, вони двоє десь там плавають. В принципі, цей корабель мав би успішно допливти. А він теж без озброєнь, що? Кліпер. Но! Кліпер — це чисто торгове судно без будь-яких озброєнь. Як наша ця от шхуна, тільки великий. Тут є мій от фрегат пливе, але він трохи не встигає. Йому треба допливти аж туди. До зеленого острову. Тільки не знаю до якого. Ого! Нормально у нього тут так плантації забабахані. Так, я тут ще до сих пір перебудовую головний острів, переселяю людей потрохи, змінюється все. Прибутки у нас ще поки не дуже, але воно міняється, воно стрибає десь більше, десь менше. Той нехай. Так, добре. Сер Арчибальд. Так, до речі, ми, так як збільшилась кількість робочої сили ремісників, тут відкриті були нові можливості. Тепер можна поставити зоопарк, можна поставити виробництво рому, тільки нам треба плантація цукрової тростини, і вона може бути тільки в Новому світі, так само, як і виробництво рому, там же ж може бути тільки. Поштова служба може бути в нас, але воно трохи дороге наразі, тому поки не будемо це робити. І ще нам відкрилася ось ця от штука, громадський причал. Це для туристів, коротше кажучи. Дозволяє відвідувачам зробити зупинку на вашому острові. І тут будуть зупинятися великі кораблі і приходити туристи в місто. Але для цього, мені здається, спочатку потрібен зоопарк. Щоб ми його тут мали і люди мали, ну, причину, з якої сюди заходити. Також тут є шуби і лікарня. А тут нічого нового нам не відкрилося, як і на новому острові. Так. А він не хоче прикрити свій корабель? Блін, ну я не встигну. Я просто не встигну туди відправити допомогу. Нема, не вистачає цього, картоплі?
А, місця нема в пивнушці. А ми можемо вивозити. Так, почнемо з того, що ми поставимо, що їх можемо, ми можемо продавати. Коли буде більше 45, і налагодимо постачання на острів в Броварах. Мав би допливти. Так, ну, наш фрегат точно не допливе. Де там наш фрегат? А може і нас дожене, до речі. Хоча я дуже сумніваюся, що нас дожене. Ладно, відправляємо його сюди. Так, завдання від мешканців. Є... Панч клуб. Що нам треба? Фотографія бійців. Оце. А що я маю сфоткати? На вас чекають незлічені небезпеки. О, Арктика. Айсберг. Ваш корабель застряг в айсбергу. Це ніч. Лагідне світло твоєї посудини ніби розчиняється в безмісячній темряві. Навіть під легким вітрилом і під постійним пильним наглядом ваш корабель наражається на небезпеку в цих водах, оскільки дрімаючі крижані гіганти ховаються в темряві з усіх боків. Попереду! Лунає крик, але вже пізно. Низьке гарчання похитує човен, коли хвиля скидає його на вершину айсберга, який формує повернутого корінного зуба. Корабель не ошкоджений, але викинутий на берег. Якби його можна було повернути на воду? Бомбардувати крижану в'язницю. Творіть щось, що допоможе нам втекти. Ну, 30% давайте. Екіпаж збирає десяток міцних важлів, щоб звільнити корабель. Гнучку дошку з гіркою розрізає, бла-бла-бла. Вони були дуже винахідливі, все вдалося зробити. Дайте трошки рому. Зігрітись треба. Так, допливе корабель? Я думаю, допливе. Тут недалеко залишилось уже. В нього є лінкори, до речі, він дуже розвинутий. Я знаю, що я розвиваюся, може, не так класно, як би можна було, але камон. Я не є експертом в цій грі. Це фактично моя друга спроба в неї пограти. Тому не цей. Не закидуйте сильно помідорами. Так, щастя. В них, ну, якраз їм треба шнапс. І ми би шнапс звідси туди доставляли. Десь тут є нас човен. Відкрите меню торгового шляху. Ми беремо сюди. Завантажуємо шнапсом. А ми можемо змінити кількість? Можемо. Є. І пливемо сюди вивантажити шнапс. Але тут ми завантажуємо 10 одягу. Там 20 навіть. І вивантажуємо тут. Оп. Деякі з ваших кораблів не мають достатньо слотів, щоб повністю підтримувати цей маршрут. Чого не мають? Там два слоти. А, може не так треба. Може тоді треба тут ми... завантажуємо 20 одягу. І вивантажуємо там же ж 20 одягу. Отак от. Все. Фух. Важке було завдання, але ми його таки виконали. Теж лінкорів купа ціла. Давай, що ти хочеш? Доставити 14 вітрил. Запросто. Так, лопапам. Це ми вивантажуємо. Вітрила. І попливли. Так, що нам треба для великих кораблів? Для великих кораблів нам треба більше... Для лінійного судна нам треба ще трохи... А, трохи ремісників всього лиш бракує. Ну, ми в процесі нарощення кількості... ...працівників. Так, робочої сили в нас повно. Наразі покращуємо в радіусі дії ратуші.
Так, що дає книга, впливає на резиденції ремісників і резиденції інженерів. Ймовірність бунту мінус 40%. Щастя мінус 3. Закон про заборону книг? До речі, от бачите, людей 11. А знаєте чого? Тому що якщо ми тут потреби способу життя забезпечимо, в їжі, воно дає плюс один фермер і плюс одну монетку з податків. Отак от. Оп. І одразу... Тут ми не можемо, ну тут, значить, покращуємо. Їм риба вже не треба, чи треба? Ні, їм риба вже не треба, так. Для щастя теж. Вони хочуть їсти хліб і ковбасу. Прийняв. Але риба треба ще селянам, тому що їх багато. А потім все одно будемо менші острови рибою забезпечувати. Так, фотку. Фотографія бійців. Де ті бійці наші? Най буде. Задоволений? Так, зварювальник. Непогано. Впливає на збройний завод, завод важкої зброї і усі мультифабрики, що виробляють зброю. Клас. Нам треба тут поставити профспілку. І це покращити треба. І отут треба профспілка, поліцейська дільниця. Так, де профспілка? От профспілка, оп. Ні, отак, напевно, тому що там будуть в основному вплив на заводи буде в нас тут. Утримування скільки? 50, хай буде. І тут же ж треба пожежну станцію. Прямо, ні, не біля профспілки, там от біля шахти. Там утримування копійчне, піде. Так, і отут ми беремо зварювальника. Вартість технічного обслуговування мінус 30%, це дофіга. Тому що тут завод дорогий, а мінус 30% це є мінус 30%. Але, правда, тільки на один завод діє. Ну, але краще, ніж на жоден. Так, продуктивність, ймовірність пожежі плюс 40%. Впливає на завод швейних машин, нас ще немає. Впливає на свинарники. Впливає на усі виробничі будівлі. Вартість технічного обслуговування мінус 10%, але ймовірність пожежі вища. Профспілка усі металургійні та ливарні заводи. Во. Теж. Продуктивність в плюс і привабливість в плюс. Це дуже і дуже добре, тому що вони ріжуть привабливість. Так, експедиція. Ой, хвороба. Цинга. Зламана щогла, матрос під щоглою. Тижні суворої погоди завдали шкоди кораблю, і сильні пориви вітру цього ранку повалили бізан щоглу. На мить мотузки, що прив'язують його до інших щогл, утримують його на місці, але вони не можуть витримати вагу. Вони ламаються з клацанням, дозволяючи бізан щоглів впасти на палубу. Матрос голосить. Його нога застрягла під стовпом, у два рази більшим за нього. Так, пробуємо підняти. Чоловік звільнений. Використовуючи одного з партнерів, зламаних щоглою, екіпаж встановлює міцні шматки деревини між палубою та щоглою, що впала, додаючи дошку за дошкою в отвір, перш ніж поступово піднімати щоглу за допомогою мотузок і блоків, прив'язаних до грот щогли. Їм вдається підняти щоглу настільки, щоб звільнити моряка, і лікар негайно дає йому допомогу по розтрощенню. До речі, грот щогла – це, по-моєму, головна, центральна щогла. Так, риби дайте, хай перекусять. Так, тут все добре. От вже баланс в плюсі, працівники, так. Треба ферму великої рогатої худоби запускати. Утримання, до речі, невелике. Ми, до речі, ферму можемо теж аж там на острові. Типу, отут на острові запобахати. А тут ще виноградники треба. Поклади селітри, хміль, картопля.
А що їм треба? Їм нічого не треба. Ні родючості тобі ніякої, нічого не треба. Тільки давайте ми в сторону відведемо. Чи все-таки на центральному острові? Давайте поки на центральному. Так, я щойно заглибився у вашу спадщину. Чхати на тебе, дядя, чхати. Ферми, ферми, ферми. Можемо, до речі, ось тут ферми забабахати. Вона, здається, треба одна на ту штуку, чи ні? Так, на один завод консервний треба одна щогла. Одна щогла, блін. Треба одна... ферма. А все? А ще можна силос тут вліпити десь буде. Окей. Так, фермерів бракує, фермерів. Але в нас є де їх розмістити. Так. Тут залишити простір в будь-якому випадку треба. Так, набережну, напевне, не будемо рухати. Тут теж щось таке декоративне, можливо, поставимо. Там будинки не підуть. Ну, поки. Три будинки фермерів тут. Поставимо і... он тут. Я потім переставлю так, як буде більш цікаво. Так, кораблику. Доведеться тут з боєм, скоріш за все, пробиватися. Причому тут теж фрегати піратські. Канонерські. О, ми сюди попливемо. Так. Тут, напевне, треба ще одну ферму перцю. Ага, чекайте, давайте ми торговий маршрут відредагуємо. Де в нас тут торгові маршрути? Транспорт, екскорт, патруль, торгівля. Відкрите меню торгового маршруту. Ми завантажимо в броварах ще й перець. А чому? В нього ж два слоти під завантаження. Чому він мені показує, що... ага, нормально, треба просто розвантажити його там, все. Хміль і перець, і туди-назад, все, прийняти. Чудово. А тут ми беремо рибу, може ми ще щось будемо завантажувати на острові Кейт в невеликих кількостях, що там їм треба? Та там, в принципі, все, що треба, все є. Ship under attack. New orders, Admiral. Цікаво, що він нас не рухав. А тут що? Канонерський човен. А він просто повз пропливав, і ми з ним десь почали бодатися. Так, давай сюди. Ми сюди взагалі маємо привезти це? Та, йому, добре. Канонерських кораблі два втратили, що може замість двох канонерських один такий? Що там по утримуванню? 100, тут 25, тобто тут 4 вийде таких цих кораблів, все ще можна побудувати без витрат. Ну давайте ще один фрегат. Хай буде. Но мило дає дуже-дуже великий бонус. Так, замість борошна збірка... обробляє зерно. Впливає на пекарню. А, типу пекарня не потребує борошна. Це цікаво. О, це, до речі, можна на якомусь іншому острові, щоб не будувати млин. 6 тисяч всього лиш коштує, берем.
Швидкість руху, навігація, примусова морська битва, комора, профспілка. Впливає на консервний завод, залізні шахти, ферма великої рогатої худоби, ферма червоного перцю. Ферма і реміснича кухня, продуктивність збільшується. Вартість технічного обслуговування впливає на картопляна ферма Хопфарм і картопляна ферма Хасієнда якась. Дипломатія, вартість технічного обслуговування, привабливість. Громадські причали. Ну, я думаю, це нам не зекономить стільки грошей, скільки треба. Консервний завод, залізна шахта, ферма великої рогатої худоби. Продуктивність плюс 20%. Озброєна корабель. Мічман. Ладно, поки стих нікого не треба. Візьмемо тільки ось цей. Залишимо тут нам ще квест. Що по квесту? Майнер. Профспілка. Продуктивність. Всі шахти та цемент. Гаразд, що треба? Супроводити корабель. Ясно, понятно. От зараз оцей от фрегат туди і попливе, але я... Ну хоча, в принципі, якщо там канонерські кораблі будуть, то ми маємо нормально все зробити. А, сюди. Яволь. Так, покращили відносини, пливемо сюдою. Ще один фрегат закладений, ми якраз відправимо той фрегат туди на зустріч, і нормально, два фрегата повинні впоратися з завданням, як має бути. Так, що в нас там? Хмеля нема? Тут цей склад трошки перенавантажений. Так, треба ще один хміль. Давайте забабахаємо ще один хміль. Так, нам тут вистачить місця? По ідеї, вистачить. Оп. О, чудово, вистачило. Так, тільки тут треба ще людей додаткових. Давайте ще людей додаткових забабахаємо. Так, а сюди пиво постачається. Ну, шнапс. Шнапс постачається, відповідно, тут треба і паб поставити тепер. Ага, десь тут от. Ставимо поки там, а потім будемо видно. Так, пливи сюди. То віддаємо. Що в нас тут є? Ще мило? Мило просто валом. Капець, скільки мила. І от залізної руди теж дуже багато. І хліба я вже бачу багато. Так, пливем сюди. Не маєте дозволу на торгівлю. Угу. Так, вона продає багато всього. І нічого не потребує. Добре, що хочеш? Підійдіть до корабля, щоб розпочати супровід. Теж супровід? Всім треба супровід, щоб його... так, я думаю, нам треба дорозвинути трохи ще промисловість. І взагалі глянути. Отак. У нас є, надлишок зерна величезний, недостача борошна. Тобто ми можемо ще один цей, або ще силоси поставити, щоб свинина, наприклад, була краща. Ага, тут я... Блін, я розраховував, що я тут силос поставлю, а він займає дві клітинки, а не одну. Так,
Ну, можна так поставити, в принципі. Тут не переставиш ніяк просто по-іншому свиноферму, а тут вийшло поставити за рахунок того, що, бачите, збоку поставив. Нова експедиція. Куда? Яка експедиція? Все. Там і так дві експедиції вже відбабахали. Так, Ship Construction. Відправляємо сюди. Що, напевне? Це надто багато транспорту. Ага, тут, до речі, можна модернізувати дорогу в бруковану. Брукована дорога, писали, дозволяє швидше переміщатися. Відповідно, буде це все ефективніше працювати. Може тут ще один склад поставити? Оцей змістити вліво, цей вправо. Бо я підозрюю, що до того складу ще щось під'єдналося. The finishing touches and... Давайте так і зробимо. Зараз ще один склад. А, все. Роз'їхались і все нормально. Якесь пікове навантаження було. Експедиції. Зустріч з Грізлі! Ай-яй-яй, напад ведмедя. Партія розмірковує над цією цілком реальною можливістю, коли погрозливі бурчання зупиняють їх мертвими серед ялин. У 50 ярдах попереду величезний екземпляр підіймається на двох ногах, як тотем. Стоїть між ними та тікає. Неподалік лунає більше рохкання. Група мовчить, очікуючи вказівок. Так, додатковий шанс. Давайте. Навіть найзапекліші моряки вважають цей запах нестерпним. Не кажучи вже про негідність покриватися екскрементами ведмедя довше, ніж це абсолютно необхідно. Врешті-решт, ведмеді відходять, залишаючи смердючу команду вільною, щоб помитися. Так, ну все, ще одна зупинка і нам доведеться повертатися. О, мораль майже нульова. Суд. Екіпаж стикається з кривавими звичаями чужих країн. Після нічного бенкету моряки вважають, що зустріч із іноземним принцем та його морським двором є головним моментом їхньої подорожі. Однак настає ранок з новинами про раптову смерть серед придворних. Оскільки вашу команду негайно звинувачують у вбивстві, принц вимагає випробування в бою, і ваші люди залишають мало свободи, крім вибору характеру заклику. О, відправте свого найяскравішого офіцера на суд на кмітливість. Дипломатія. О, нормально. Плюс 60% шанс успіху. Це дуже добрий бонус. Винагороду виявлено. Ух ти, обеліск який. Іноземців приваблює швидкість вашого офіцера. Він оглядає тіло, помічаючи ножові порізи різної глибини та кровотечі. Методичним опитуванням офіцер тисне на іноземців і розкриває обман. Кожна рана була завдана іншою рукою, жертву вбили всі. Принц купує мовчання моряків, і вони йдуть, гадаючи, що могло бути мотивом дивного вбивства. Да, беремо чи ні? Так, рибки поїли, пливемо далі. Так, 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 консервний завод. А, так, я тут запустив ферму взагалі? Запустив ферму тут. Ось тут ферма була. Працює ферма? А, працює. Яловичина вже є. Чудово, значить можемо ставити ремісничу кухню. Тут якраз таки треба ремісники вже. Ремісничу кухню ми поставимо десь тут. І це є, тобто гуляш буде. Утримування тут 100 коштує, правда, але за те, що ремісники будуть працювати, нам буде більше все одно капати, по-моєму. Так. Ставимо додаткові хатини. You can rely on us.
два фрегата. Так, я бачив ваші коментарі, я переназиваю кораблі уже після відео, вибачайте, я не підготувався трошечки. От така я скотиняка. Так. Ескортом займаємося. Докленд Мейнкамп. Що це таке? Призначені для оптимізації торгівлі та портової логістики. Потрібна вільна гавань. Автобусна зупинка. 25 тисяч вартість будівництва, але воно не потребує утримування. Це дуже добре. Значить, ми будуємо гавань. То десь тут якраз біля нашого нового району. А в нас нема ресурсів на неї навіть. А куди сталь йде? А сталь йде на зброярню. На виготовлення зброї йде, напевне, сталь. Окей. Чи розібрати, скажімо, ось це. Не, давайте, напевно, ми оці от перенесемо рибальські будівлі. А от ту штуку поставимо он тут. Та, тільки от ресурсів на неї немає. Модулі є. Створіть додаткові модулі, щоб підвищити ефективність доків. Депо, Так, що там? Во! Озеро блаженного спокою, плюс 5 щастя. З надією від'їждуть. Коротше, опубліковуємо. Де атак? А, вони потопили. Все, все окей. Їх атакували, але вони впорались. Молодці. Та тут пірати трошки розгулялися, але вже як є. Знаєте що? Я думаю, ми ще побудуємо канонерських два човна для захисту нашого порту, скажімо, ось цього. Так, це не працює. Ну, в принципі, йому і не треба працювати. Що в нас тут по шнапсу є? Але його зменшується. Мінус один. Одягу нема. Так, шнапс треба теж, напевне, нарощувати виробництво. Я би ще одну картопляну ферму поставив. Опс, і потім ще можна одну винокурню. Картоплі в нас трошечки надлишку є, чудово. Винокурня, яка робить шнапс. Цікаво. Так, хтось там постійно домовляється про припинення вогню, але по факту вогонь все одно продовжує вестися. Так, цегла є, сталі треба ще. Щоб сталі стало більше, тимчасово можна зупинити ось цей завод. Ні. А куди сталеві балки йдуть? Нікуди не йдуть сталеві балки, тільки для будівництва йдуть. Гаразд. До речі, вікон ціла купа. Куди ми їх можемо присобачити? Швейна фабрика. До речі, швейну фабрику теж. Але вона 500 золота на отримання. 500 золота! Дуже дорога зараза. Але по ідеї вона має отримати достатньо забезпечення. Нам треба ще один ливарний завод. Значить, давайте ми десь тут ще один ливарний завод ставимо. Треба фермерів перевести в робітників.
А чого вони тут? Якісь недостатньо щасливі? Що цим бракує? А, школа задалеко. А, так, а де школа? Школа тут? Ага, так, згідний, що школа задалеко, її треба ближче сюди поставити. Ну, нема сенсу з краю ставити, ближче до епіцентру цих всіх штук. Ой-ой-ой, наші фрегати просто розносять. Бульк. І продовжують виконувати своє завдання. Так, є канонерський. Сюди. Во-во-во-во. Най тут сторожить острів. Недостатньо робочої сили. Ну, це ми компенсуємо. Це не є проблема. Це ми отут зараз. Раз. І кілька хатин тут ставимо. І буде добре. Так, що в нас тут з виробництвом? Що значить відсутній текст? Хоп, файлд. Ясно, давайте, що в нас тут? Йой, махач! Заколот! Чисте небо, спокійне море та заколот! Напруга зростає, повсякденні навантаження в експедиції. Нормування поставок, відсутність визнання з боку офіцерів. Усе це стало надто важким для нижчих чинів. Вони відмовляються виконувати подальші накази та об'єдналися за харизматичним представником. Щоб підштовхнути їх до повнокровного повстання, знадобиться небагато. Ігноруйте загрозу, втрата моралі, наведіть приклад ватажка, підвищити зарплату ватажку, домовитись про зустріч із лідером заколоту. Шанс успіху плюс 55%, непоганий варіант. Так, невдовзі вони досягли порозуміння. Зрештою, вимоги заколотників цілком зрозумілі. Офіцери розглядають кожну критику щодо експлуатації корабля, погоджуючись, де це можливо. Внести коректив, а якщо вони виявляють, що це неможливо, вони знаходять час, щоб пояснити, чому все має залишатися таким, як є. Здається, усі найбільше задоволені таким справедливим і демократичним рішенням. Отак от. Так, ще одну ферму перцю треба. Най буде в запасі. Оп. Є. Так, ще мінус 10 фермерів. Зараз одну хатинку ще доставим. Не переймайтеся, все буде добре. А що ми корабель доведемо? Повільно, але все-таки впевнено ми його ведемо. Так, тут ще 18 хвилин, тут 16. Добре, мали би встигнути і там, і тут. Всім допомогти мали би встигнути. Так, що тут не так? Немає складів в діапазоні, як це так? А, я поставив задалеко, і воно не досягає до складу. Окей, так, друга експедиція. Повідомлення в пляшці. Дослідіть нутрощі акули, щоб знайти підказки. Нанесіть на карту острови, які відповідають частковим координатам. Давайте, 10%. Повідомлення в пляшці. Так, ваш навігатор переповнений масою можливостей, не маючи змоги домовитися про належний метод пошуку, але поодинці визначити список розумних можливостей. Вони відмовляються від свого завдання та визнають, що команда з таким же успіхом може спробувати розібратися у вмісті нутрощів. Сказано це як жарт, однак деякі моряки сприймають цю ідею. Давайте спробуємо. Немає нічого, щоб знайти, окрім обману.
Ваша експедиція втрачена. Наш В'ячеслав, ти во, все, загинув. Печально. Але що ж зробиш, вже як є. Гаразд. На сьогодні будемо відео закінчувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Telegram-канал, посилання на який в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам! Ще моментик. Ми повернулися з експедиції після тижнів випробувань і страждань. Ваша експедиція повертається додому безпечною. Ви знайшли піратську схованку, коли жахливих піратів вириває з води. Пошуки їхніх затонулих уламків знаходять заслужену нагороду. Вітрила переднього та заднього кріплення, швидкість руху, уповільнення руху вантажу, уповільнення шкоди. Купити 210 тисяч. Офіс капітана порту, самостійний ремонт плюс 100, активне лікування теж 200 тисяч і конверт, швидкість атаки. І що найважливіше, що ми це отримали одразу в порт. Тобто ми це от сюди, тобто нам не треба це тарабанити кораблем. Кайф. Ух. Хан Соло. Все зробив, що треба. Молодець.